Сьогодні ми представимо вам упаковку від компанії RIXONE. Це найкращий, напевно, томат для другого обороту – томат Боріл. На упаковці ви можете знайти слідуючі дані. Логотип компанії, кількість насінин – 100, назву культури, назву гібриду, номер партії, штрих-код. На звороті ви бачите, обов'язково має бути голограма від компанії RIXONE, логотип та дані, де знаходиться компанія. Зараз компанія RIXONE проводить ребрендинг. Це зміна дизайну упаковки. В майбутньому все насіння буде в ось таких ось упаковках. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.